но мне надо на утро чтобы его. Давні народні пісні, присвячені битві під Оршею, нині лунали у Львові. Так білоруські опозиціонери відзначили національне свято військової слави. Цього дня у 1514 році білоруси, литовці, поляки та українці під командуванням князя Костянтина Острозького здобули перемогу над московським військом. Армія Речі Посполитої налічувала за різними джерелами від 15 до 25 тисяч людей. В той час як кількість загарбників була майже утричі більшою. Якщо у Львові цю славетну перемогу відзначають з піснями, у самій Білорусі це свято заборонене нелегітимною владою на чолі з Лукашенком. На жаль, от якраз учора вечора ми дізналися, що активісти, які хотіли підрихтувати святкування традиційне вже на Крапівницькому полі, де відбулася битва, вони були затримані. Трьом чоловікам дали 10 суток тільки за те, що їх знайшли у Новокольницях Крапівницького поля. У Львові до святкувань долучився політичний біженець Віталь Макаранка. Він є одним із фігурантів гучної справи про державний переворот і замах на Лукашенка. Аби не опинитися за ґратами, у квітні цього року чоловік разом із сім'єю залишив рідну країну. Відтоді мешкає у Львові. Фактично я не можу нічого робити, бо законодавство таке, що я на руках маю хіба що цю довідку про звернення за захистом. Тому якась робота чи фактично жодна діяльність в мене обмежена. Координатор білоруського кризового центру у Львові розповідає, порахувати кількість політичних біженців в місті просто неможливо, адже багато з них потрапляють сюди нелегально. На жаль, кожного дня к нам звертаються по кілька чоловік, які просто приїхали, вимушені були покинути країну. І касаємо проблем вельми шмат. Білоруси тут не можуть ні знайти працю, не можуть знайти сімейного врача, зробити щодо в банки. Через переслідування влади у січні з Білорусі втік Василь Веремейчик. Він, як і більшість жителів країни, вважає перемогу Лукашенка на минулорічних президентських виборах сфальсифікованою. Аби показати свою нескореність режиму батька, 9 серпня 2020 року тисячі білорусів вийшли на мирну акцію протесту, яка стала початком ери масових репресій. 9 серпня увечері люди просто вийшли в місто. Ніхто не кидав каміння, ніхто не збирався нічого робити. Але силовики одразу почали стріляти, кидати гранати. Було багато постраждалих. Насилля було в 95% випадків, лише з одного боку. Інші люди намагалися дати відсіч. Однак такої можливості здебільшого не було. Ніякої можливості просто не було. Ці буремні події закарбували на світлинах, які нині розмістили біля Львівської ратуші. На фотографіях зображені ключові моменти білоруського протестного руху. Тематична виставка експонуватиметься тут до 15 вересня. І хоч від початку мітингів у Білорусі минуло більше року, ситуація в Україні досі залишається напруженою. Активні опозиціонери продовжують потрапляти у тюрми. Лише офіційно в Білорусі налічують понад 650 політв'язнів. Однак, за неофіційними даними, ця цифра щонайменше удвічі занижена. До слова, нову хвилю протестів в Україні може викликати підписання плану інтеграції Росії і Білорусі. Лідери обох країн планують зробити це у четвер, 9 вересня. Юлія Малеєва, Максим Ощіпко, Правда тут, Львів.